час пробудіть, а ще й направлено харчування скидно. І тоді вивічки солоденькі, і картопельки жирненькі, все салати біжуть, і водичкою запивають. Це бабця, як ми мовимо, інстаграм підхопила, а дідові проти його волі нав'язала. Дихай, мир і спокій, мир і спокій. Та який же тут спокій? Я довго ще буду твій бур'ян їсти. Чи ти хочеш дочекатися, щоб я на старість як козел замикав від такої кухні? Набридло! А хіба то я придумала? Це ж тренд! Усі так роблять, щоб жити довше, хворіти менше. Я то тільки в одному впевнений. Жити я буду менше, а захворіти і не встигну. Скоро ласти склею. Тьфу, копиту відкину. Ой, ме, тьфу, зараза. Краще вийду в астрал і вже не вернуся. Та нічого тобі не станеться. Навіть Гектор Хіменович Браво по телевізору таку кухню радить. От не бреши, стара ропуха. Не подякуй на доброго чоловіка. Я сам бачив, як він з м'яса медалі робив. Медальйони! Помелю олійкою заправляв. Паелью! А на десерт муфлони випікав. Мафіни! Що? Нічого! Цур тобі пекта держаком між очі! Спечу тобі зараз колобка! Хай він тобі холестерином гикнеться! А то вже не твій хлопець! Я мужик, і їсти буде нормально, понятно? Та понятно! Іди вже, сміття викини! Не заважай творчому процесу! Тільки ж не за паркан? А куди ж? Не за наш паркан, подалі, до сусідського. А, ну так, а як же? Стараюся для нього, та натуральні продукти вибираю. Та ще без зайвих калорій, та без ГМО. Прости, Господи, нехай, хай їсть. А як зустрінемося на тому світі з різницею 50 років, я в нього спитаю, як йому мофлони смакували. А замісила батька, познала, що дідо вміє сперечатися, зняв у фейсбуці коментарі про спалювання трави писав. Можна довго юрко, а колись ніякої. Отож, накалапуцала, як могла, та в мікрохвильовку уздовну запхала. Печеться колобок, ароматами всю околицю дратує. Лежить собі колобочок на рушнику, очіцями на білий світ випає, а довкола така краса, метелики звітають, пташки співають, захотілося і нашому колобку пісню затягти. Та тільки рота відкрить, як втратить рівновагу, та як вдягнеться на небо. І покотився невідомо куди під владною силі гравітації та основному закону динаміки обертального руху. Сезон спалює торішнього листя. Що?
нас є. Я колобок, тепер люблю рок.
коричнева і смердюча. Та це вже й не вода. З найближчого житлового комплексу каналізацію у річку вивели. Тепер замість води продукти людської життєдіяльності. Ай, кошаки! Какашки! Фу, а я ж не думаю, що за тебе за парфуми такі, що на весні щуто. Невже тут риба є? Та яка тут риба? Та, що була вгору за течією виплила. Тепер тільки жаби квакають. Квак! Ми тепер можемо ходити по воді через усю річку. Але ходити по какашкам не дуже весело. Тому робити так здебільшого на березі річки. Земноводні, землезені. Квак! Так чому ж ти тут сидиш? Риби ж все одно не буде. Вже звичка така. Приходжу, сідаю, закидаю. Ось сьогодні тебе дочекався. Голодним не зостанусь. О, сьогодні погляньте кривавий тривень. Ні, риба так риба. Ось тобі. Це вище по течії знайшов. Мабуть, через трест на берег викинулося. О, дякую тобі, великий круглий спасителю. Та іди. Тепер ти можеш. Oh,